Chleb Pan jest duchą Twoim. Кожен до свого міста. Піднявся Йосиф з Галілеї з міста Назарета до Юдеї, до міста Давидового, що зветься Вифлеєм. Богові Маріанові, księдзу біскупові Едвардові, дякуючи również за то, що в тим місці часто się pojawiają, są obecni. Я також тішу, що сьогодні можу зустрітися з нашою родиною цього тож пастирського осередка. І хочу кожному з вас подякувати, позавдяки вам цей осередок існує, живе, працює і розвивається. Поблагослови нас і ці оплатки, якими ми будемо ділитися і бажати один одному миру, добра і любові. Ісусе, милий, мене багаті, золота дарів не можем дати, но дар цінніший несе мир мира, це віра серця, це любов щира.